У Новомосковську – 35-та позачергова сесія міської ради. На питанні денному – перейменування міста. Серед запропонованих варіантів – Самар і Нова Самар. Я ставлю на голосування питання. Другий проєкт рішення про перейменування міста Новомосковського Дніпропетровської області на місто Нова Самар. Хто за? Але жодне з варіантів так і не було прийнято. Ні Самар, ні Новий Самар не набрали необхідної кількості голосів. 20 голосів нам треба для того, щоб прийняти рішення. На сьогоднішній день найближче до цієї кількості підійшла назва «Нова Самар». І вона набрала кількість 17 голосів. Місто Самар набрало 10 голосів. Результатом сесії вкрай обурені краєзнавці. Вони впевнені, що місто треба назвати саме Самар, бо це історична назва. І додають, проблеми прийняття рішення в тому, що наше населення дуже консервативне. Виходить, що не людина керує своїми вчинками, сім'єю, а звички керують. Вибачте, хвіст махає собакою. Наші звички керують нам. Замість того, щоб зробити рішучі кроки, щоб змінити своє життя, ми намагаємося, як сказав Дідченко, щоб нічого не треба міняти. Оце в цьому філософія наших людей. Ніякої нової Самарі в історичних джерелах не просліджується. Тобто це просто фантазія новоділ, те, що називається. Да? І от навколо цього, я не знаю, в чому інтерес тих людей, які підтримують цю назву, ну, я не бачу жодної раціональної або історичної, або логічної причини наполягати на цьому всьому. Яку назву міста обрати? Запитуємо у жителів Новомосковська. Їхні думки різняться. Мене устроює ця назва. Ті сволочі полізли на нас, то його перейменувати хочуть. А яка вам назва більше подобається? Ні, Самар хороша. Новомосковськ – це любимий город. І мені здається, йому саме більше підходить Новомосковськ. Те, що вони там кажуть, що це Нова Москва, та це наш Новомосковськ, а не їхня Нова Москва. Та чому ось так складно обрати нову назву, саме проголосувати за неї? Ну, тому що люди всі хочуть, щоб воно сталося, мабуть, так, як було. Я думаю, що так. І депутати так не думають? Так, да, депутати. Вони, мабуть, свою вигоду шукають. Хочуть ставити старе названня в основному. А так, із тих названий багато не згодні з «ново» додаток. Може бути якесь названня, щоб «ново» не було. Або «Самарськ», або «Новік». От я знаю, що молодіж «Новік» називають, не «Новомосковська Новік». Наступну сесію депутати Новомосковська планують провести протягом тижня, де вже остаточно вирішать нову назву. Якщо ж до 27 січня вони цього не зроблять, то право вибору буде особисто за міським головою або Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. Данил Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».